Експоцентр Вінницької торгово-промислової палати запрошує з 5 по 8 жовтня відвідати міжрегіональну спеціалізовану виставку «Дача Сад-Город». Тільки на виставці і тільки 4 дні найкращі саджанці, насіння, кімнатні рослини, засоби захисту рослин та багато іншого. Приходьте з 5 по 8 жовтня на Соборну 68. Виставка працює. Ми привезли в основному столовий виноград, щоб їсти. Ми винні майже не вирощуємо, бо в нас дуже гарно родять ранні і ультраранні сорти. Ми з Вінниці. Це весь виноград родить в нас, визріває і дуже солодкий, смачний виноград. Які сорти ви привезли? У нас багато класики, такі як Флора, Аркадія, Кадрянка, Надежда Азос. Та багато інших перевірених роками, багато сортів, які родять і в нас, і в людей, і радують дуже стабільним урожаєм. В наших умовах він визріває? В наших умовах все визріває і нормально родить. Особливо сорти, не гібридні форми, а сорти. Ну, гібридна форма, вона має пройти випробування більше 10 років у виноградарів. Показати урожай, визрівання, стабільність. Не, щоб не тріщала, тоді гібридна форма стає сортом. Це має пройти більше 10, а то й 20 років. У нас, крім виставки, можна знайти Вінниця, район Пітничани, вулиця Ольги Кобилянської. Приїжджайте, будемо раді всіх зустріти. Все розкажемо, проконсультуємо, як саджати, як вирощувати, як удобряти, захищати виноград. Приїжджайте, будемо всім раді.
купа не попадала. Торгівельна марка «Жива земля» на як осіннє добриво пропонує такі біологічні препарати та добриво. Такий препарат, як гуміфрен, це гумат калію, який містить в собі бактерії, які мають фунгіцидну дію. Гумат калію, як осіннє добриво, дуже класно підходить для всіх культур, всіх плодово-ягідних культур. Що стосується овочевих культур на осінь, бажано ґрунт обробити від грибкових захворювань, які накопичилися за весь сезон. Підійде для цього препарат Organic Balance оздоровлюючий ґрунту. Цей препарат містить в собі дуже багато фунгіцидних мікроорганізмів та мікроорганізмів, яким чином працюють. Вони забезпечують захист від грибкових і бактеріальних захворювань, а також сприяють тому, що ці бактерії можуть розкласти органічні рештки на вашій ділянці. Тобі ж всі органічні рештки перетворюються на добриво для наступників. Як вноситься препарат? Вноситься на осінь, восени або на весну перед обробітком ґрунту. Тобі ж, наприклад, якщо ви вирощуєте гірчицю, як послідовник, скосили гірчичку, обробили цим препаратом і обробили землю. Це або оранка, або дискування, або культивування. Тобто, як хто робить. Також на весну його можна профілактично внести від грибкових захворювань на відкритому ґрунті або ж в теплиці. Також доцільно на осінь внести препарат, називається MetaWhite, від ґрунтових шкідників. Цей препарат на основі грибів, які дають змогу побороти таких шкідників, як травневий хрущ, медведка, дротянки, совки, які знаходяться безпосередньо в самому ґрунті. Як діє цей препарат? Ми вносимо його восени або на весну. Гриби при контакті з комахою починають паразитувати на самих комахах і попросту стають їжею для цих грибів. Тобто, ну, такий собі метод прибирання цих шкідників з ґрунту. Препарат можна вносити як в сухій формі, змішуючи його з піском або з торфом, розкидати по ґрунту і заорювати, або ж можна внести в рідкому стані. Пролив по культурам, якщо лишаються культури на осінь, ну, на зиму зимувати полуниця, малина, смородина, лохина і так далі. Тобто можна зробити пролив безпосередньо. Якщо є крапельне зрошення, це взагалі ідеальний варіант. Тобто дали в капельку і цей препарат пішов по всім кущикам. Такий пакет розрахований на 10 літрів водички, обробка на одну сотку. Також у наших фірмових магазинах або ж тут на виставці можна придбати збільшене фасування 1 літр, що в перерахунку вистачає його на 10 сотих. Також пропонуємо вашій увазі препарат, який називається Мікофренд. Це препарат, який містить мікоризоутворюючі гриби. Дуже доцільно використовувати на багаторічних косточкових або ж хвойних культурах. Препарат дає заряд імунної системи для рослини, і рослинка просто не вражається грибковими захворюваннями. Також цей препарат дає можливість підживити рослину. Як це працює? Гриби вживляються в кореневу систему та стають одним цілим, тобто утворюють так звану мікоризу. З великої площі ґрунту поглинаються всі поживні речовини. Іде обмін поживними речовинами, іде обмін водою. Тобто цей гриб дає можливість підживити саму рослинку водичкою. Засушливий період, а цей рік і прошлий рік дуже був показовий на це питання, що води не вистачало. От саме цей препарат дає можливість рослині бути більш стійкішою до стресів, до перепадів температур, до коливання з вологою.
Дуже доречно цей препарат буде вносити також під хвойні рослини або ж під таку культуру, як лохина. Адже ви знаєте, що хвойні культури і лохина саме, вони мають таку природу, що вони просто мусять працювати разом з мікоризою. От щоб не чекати, поки мікориза за там енну кількість років заселиться дика, ми можемо запропонувати свій варіант внесення цього препарату. Воно дасть змогу приживити рослину на новому місці, а також дасть зробить поживне середовище для хвойної рослини чи лохіни, і якнайшвидше рослинка почне видавати бажаний результат та радувати ваші очі. Ще хотів би звернути вашу увагу на такий момент. Всі заготовляємо компост, але мало хто знає, що є так звані прискорювачі компостування. Це препарати, в даному випадку наш препарат, який містить в собі мікроорганізми, які прискорюють процес переробки самого компосту. Дехто каже, що зимою ці препарати не працюють. Це не так. По факту просто його треба внести в плюсову температуру в сам компост, а ці бактерії, вони ж і розігрівають сам компост узимку, тобто процес не зупиняється. Якщо компост зроблений правильно і загрузка була повна, проливаємо цим препаратом перед зимовим сезоном, і на весну ми отримуємо гарний поживний компост, який ми можемо використовувати на наших ділянках. Препарат взагалі безпечний для використання, тобто він не перешкоджає черв'якам, які знаходяться у компості. Навпаки, він дозволяє збільшити їхню кількість і допомагає черв'якам швидше переробити сам компост. Такий препарат от в даному вигляді, пакет розрахований на 2 кубічних метрів, тобто на 2 тисячі літрів. Це в середньому такий компост зазвичай достатньо для обробки його. З давніх давен люди вірили в те, що камінці приносять їм удачу, наснагу, вірили, що вони їх захистять від потужних енергетичних ударів, від зглазу. І ми привезли свої камінці, щоб украсити трошечки інтер'єри, душі, або прикрасами своїми підкреслити гарний стиль чудових війничаночок. От. Ми віримо в те, що камінцями можна міняти життя. От, допустимо, агат, він дає там наснагу, дає дар красноречия,
з ним можна спілкуватися і здавати екзамени в вузах, вишах і в школах. Давнину із сердоліка вирізали обручки, давали камінці, і дівчата облегчували пологи дівчатам. Це дуже вірили. І цими камінцями ми стараємося допомагати, хто хоче народити дітяточок, то якщо вони до нас звертаються, ми їм пропонуємо сердолік. І так камінців у нас дуже всяких багато. А мушомислі, які мислі форми сформовані вже тисячоліттям з цими камінцями, вони допомагають людям жити, прикрашатися. У нас крупновузлова зборка, ми купуємо вже готові камінці, з них робимо намиста, вони, як правило, всі авторські роботи. Вироби – це всі її. Перенизані і передумані, переповувані байливим дотиком чудової майстрині Світлани. Обробляють їх заводи. Тому що у нас такої надпотужної фабрики у нас немає. Ми приїхали із Черкас. Виставки вже 20 років. Ми мандруємо містами нашої чудової України. В Вінниці наша команда – це перший раз. Перед нами були другі інші команди, теж дуже гарні і хороші. Нашу продукцію можна подивитися взагалом тільки на виставки. Під замовлення теж привозимо камінці. Якщо людям сподобалося, ми можемо їх вислати новою поштою, обмінятися. Ми живемо в віку комунікації, телефони, месенджери, Фейсбук, Інстаграм, світ каменю.